Антикорупційний суд виправдав посадовця Держприкордонслужби, хоча в офіційній заяві прізвище правоохоронця не називають. Але з джерел Української правди відомо, що йдеться про заступника директора департаменту організації роботи, планування та контролю ДПСУ Сергія Мула. А саме справу щодо можливого недостовірного декларування. За версією слідства, посадовець не вказав, що його дружина має будинку і ділянку в передмісті Києва. Я нагадаю, що торік у березні антикорупційний суд закрив розгляд цієї справи від сторонніх очей. І ось вердикт.